Соціальна політика в українському націоналізмі. Саме про це в Івано-Франківську дискутували українські історики. В місті стартувала наукова конференція, присвячена 75-й річниці УПА. Загалом на неї завітали 40 вчених з майже всіх областей України, а також білоруська незалежна дослідниця Ніна Стужинська. Жінка зазнала утисків у Білорусі за свої демократичні переконання. Її звільнили з Національної академії наук. Але історик продовжує писати праці і надалі. Каже, нині білорусам надзвичайно цікава тема українських повстанців, особливо для молоді. Молодь зараз використовує ці теми як аргумент умацування державності і національного суверенітету країни. Зараз, коли з Росії такі, скажімо, відносини, є зовнішні ризики для Білорусі, як і для України, то, звісно, такі аргументи вельми запотребовані. Завітав до Івано-Франківська і історик з Києва Павло Гайнижник. Його доповідь про соціальну політику ОУН бандерівців та як вона змінювалася. Запевняє, тема цікава. Дехто вважає, що ідеологія повстанців була догматичною, але насправді з часом вона змінювалася. Головна теза ОУН, яка деталі змінювались, ОУН бандерівської, вона мала різні назви: ОУН революційна, ОУН самостійників-державників, но загалом, кажуть бандерівської, в тому, що має бути присутня соціальна справедливість. Тобто різниця між заможніми і незаможніми повинна бути мінімальна. Тобто те, про що зараз говорить Європа, давно було зроблено ще унівською крилом ще під час Другої світової війни. Організатор конференції, голова Франківської облради і також історик Олександр Сич каже, тему соціальної політики для конференції обрали не випадково. Нині ця галузь надзвичайно важлива. За час незалежності українців і так поменшало на 10 мільйонів. Тому вирішили поговорити у науковому колі, як до цього питання підходили фундатори українського націоналізму. І в нас є ряд доповідей і на тематику, як ці питання були відображені в Тараса Шевченка, в Миколи Міхновського, там як це було, скажімо, під час організованої дії ОУН, отже, як це було в програмах ОУН, провідних діячів ОУН, таких як Ярослав Стецько, Мирон Орлик. Всеукраїнська наукова конференція у Івано-Франківську триватиме до суботи. До речі, такий форум проводять вже 11-й рік поспіль. За цей час у ньому взяли участь майже 400 науковців. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.